Отже, друзі, роблю додатковий етер з додатковими роз'ясненнями. Зараз всім зрозуміло, що в Києві і на теренах другого легіону ситуація неспокійна. Посіпаки діючої, існуючої влади в Україні почали акцію залякування, акцію терору проти громадських активістів. Громадських активістів, які є легіонерами другого легіону Української національної армії. Це неофіційна громадська організація, яка не реєструється, яка абсолютно не реєструється в якихось державних установах існуючого режиму, тому що ми вважаємо, як попередній режим Януковича, так і діючий режим Порошенка, як і попередні діючі режими, ми вважаємо їх нечесними, корупційними, брехунами, і ніхто до них на поклон іти не збирається, ніхто не збирається з ними про щось домовлюватися, з ними мати будь-яку справу, таку, щоб якісь іти компроміси там іти на якісь, да, що так треба, от про це не треба казати, от так не треба робити. Нічого цього ми робити не збираємося, ми про це одразу заявили. От. І я хочу зараз зробити додатковий пояснювальний етер для всіх своїх побратимів, посестер, для людей, які зараз не дуже, скажімо так, почуваються впевнено в собі. Запам'ятайте, що те, чому ми навчаємо в університетах наших, да, в наших лекціях, багато чого також ви не знаєте з приводу юриспруденції, з приводу законодавства. І цим користуються професіонали так званих правоохоронних органів, які ці закони знають набагато краще за вас. Чому? Тому що, ну, ви знаєте, ця хвороба українців, лінощі, часу немає, не вчив ніхто до системного підходу до будь-якого питання, і для початку вивчити питання, а потім займатися. Зачекайте, пані Ольга, відносно подальших дій. Зачекайте, зупиніться. Знаєте, як Янукович казав, остановіться, да? Будь ласка, зачекайте відносно подальших дій. Спочатку треба розібратися з тим, що відбувається зараз. Проаналізувати це, зрозуміти, зробити для себе висновки, а лише потім переключати свою увагу на те, чи треба робити якісь подальші дії, якщо треба їх робити, якими вони повинні бути, до яких наслідків вони призведуть, до якого результату позитивного, а також негативних наслідків вони можуть призвести. Розумієте? Навчіться трошки системно до цього всього відноситися, а не кричати, не голосувати: ой, ти нам обіцяв там балончики, тепер нема чим пирскати. Куди ви будете пирскати? В кого ви будете пирскати? Там один прибіг, почав розказувати: ти балончики обіцяв, ви в СБУшники будете балончиками пирскати, чи що? Що ви цим доб'єтесь, скажіть? Яка користь від цього буде руху народу України і яка шкода ворогу? Ви цим засадите себе, я думаю, мінімум на місяць у в'язницю. Вас сховають подалі від очей громадського суспільства та поб'ють, як собаку. І будуть вас тримати, поки з вас не зійдуть синці, щоб не було доказів. І все таке інше. Нащо ви їм даєте таку зброю проти себе? Ви почнете перемагати лише тоді, коли ви станете розумніше за них. Розумніше за них. Вони, як би вони не намагалися, все одно є лімітації і рамки, які вони переходити не можуть. Якщо Сашка Білого вони вбили, показуючи звідусіль ролики, як він ходив з автоматом Калашникова, да, по офісам, по кабінетам. І це у людей багатьох сприймається як якась ознака терористичної діяльності, чи ще якось, як то кажуть, безпреділу, чи ще чогось. Да? Людей це можна залякати. То вибачте, легіонери у нас з автоматами по офісам, державним установам не ходять. Тому тут же їм набагато важче зробити всіх людей, наприклад, терористів. Зрозуміло? Я просто це як приклад привожу. Так от, треба зрозуміти, що відбувається. Пояснюю ще раз, що відбувається. СБУ, конкретно Київського регіону, зараз перед виборами, вони вирішили, самий розбудований, самий організований легіон та його командира так звано поставити на місце. Тому вони зараз арештовують,
роблять обшуки. Під час їх обшуків вони думають, що їм може повезе, може хтось якого патрончика, гранатку, там якусь самохідну 155-мм артилерійську установку на танковому шасі десь там припрятав себе на кухні. Розумієте? Або може щось підкинути вдасться, тому що так звані понятиї, там все зрозуміло з цими понятими. Зрозуміло, вони шиють зараз якусь справу білими нитками. Вони при цьому, отримавши такий наказ ще давно, коли ми обіцяли, що обов'язково розберемося з Грицаком, очільником СБУ, обов'язково розберемося з усіма колишніми працівниками СБУ, які наколюдували, повідкривали собі готельні комплекси зараз. Вони зараз начебто не при ділах, вони начебто зараз бізнесменами всі стали вже, да? Вони всі продовжують мати вплив на цю організацію, вони продовжують мати знайомих, і зрозуміло, що вони, коли все це почули і зрозуміли, а саме головне, вони побачили, з якою серйозністю ми до цього підходимо, до цієї розбудови, коли вони, люди з досить високим IQ, зрозуміли, що тут не буде черговий якийсь натовп патріотів, нездатніх ні на що. А тут іде системна підготовка до того, що прийде момент, і до них прийдуть, і спитають за ці готельні комплекси, і спитають за ці долі в підприємствах незрозумілі, і за ці гроші, які виведені за кордон співпрацівниками СБУ, вони зрозуміли, що треба цю організацію валити, мочити, щось робити з нею. Чому? Тому що ідея побазована на безкомпромісному відношенню до брехні і до правди, ця ідея, вона дуже живуча. Дуже багато прикладів у світі, де ці ідеї приводили до конкретних результатів і революційних, справжніх революційних змін в інших країнах. В Україні ці революційні зміни вже давно-давно на часі. Воно просто ніяк не може, якби ця вода, яка готова вже кипіти, вона ніяк не може об'єднатися навколо якоїсь такої більш-менш серйозної ідеї. Вони це побачили, і вони, застосовуючи свої типові засоби компрометації будь-якого руху, будь-якої організації, вони зараз задіяли всіх своїх сексотів, вже Назар Мухачов, це людина, яка зі мною пішла на Майдан чогось, не знаю, де він з'явився, як він взагалі потрапився до мене, але він зі мною пішов на Майдан, а потім через тиждень, коли він почув про намети, він пішов. Він був, мені сказав, що він атаман українського війська, його вибрали там коло старішин, що там було, я не знаю, я там не був, я людині повірив, дав йому кредит довіри. Через тиждень він пішов, залишив мене там одного, тому що він сказав, ну намети, я вважаю, це занадто радикально. Да? Потім він 17-му цьому каналу, спонсорованому росіянами, да, давав інтерв'ю якесь відносно мене, а сьогодні він дійшов до того, що в інтерв'ю радіо з Чикаго він заявив про те, що я є проєктом Геращенка, Антоша, як я розумію. Тобто я є проєктом МВС для того, щоб каналізувати протестні якби настрої людей чи ще щось. Ну, чому людина вже до такої брехні вдалася, можна... Я вже не вірю в те, що їм лише якась образа керує, да, цією людиною або ще щось. Я вже починаю справді вірити, що ця людина на зарплатні, провладних якийсь кіл. Бо ну, за якісь гроші треба ж сидіти цілими добами, да? Щось мусолити про ту суспільну систему, розказувати про якийсь беззубий український народний трибунал, який вони цю ідею назвали народним трибуналом. І Віктор Шишкін єдине, що сказав щось розумне з цього приводу, він сказав, ну так, це цікаво такі справи підготувати і приготувати їх для майбутніх поколінь, які потім зможуть їх використовувати. Проти кого? Проти злочинців, які вже давно померли, їх могили вже заросли? Чи що? Розумієте? І оце то клонувати намагалося, то ще щось. Тепер ці заяви. Звісно, в мене вже конкретні підозри, що ця людина на пейролі МВС України. І той, хто кричить, да, тримай крадія, як правило, дуже часто є сам крадієм. Правильно? Так що,
не знаю, що це за заява такі, але я бачу, як запустилася знову машина по компрометації там, мого чесного імені, там, руху і все таке. Зі мною все дуже просто. Я поза досягненням цих людей. А якщо вони прийшлють до мене якісь уртлів, то з половиною уртлів я домовлюсь, це перше, тому що я сам колись був у в'язницях, і я дуже поважаю деякі досить принципові моменти, навіть злочинного світу, який, ви повинні зрозуміти, це не просто якась субкультура, це все ж таки в них є здоровий глузд, здорове поняття у цих людей, і з багатьма з ними я знайду загальну мову. А ті, які відносяться навіть по цим законам до безпредєльщиків, для них в мене завжди є кольт 45-го калібру, в мене є холодна зброя, в мене є все, що мені треба, та плюс допомога американської поліції, американського уряду. Тому я до них недосяжний. Тому вони нічого мені зробити не зможуть і не можуть. Чомусь вони не поспішають звертатися до американського уряду. Шановні панове з СБУ, з МВС, Арсен Аваков, Василь Грицак, у вас же, ви ж з Клімкіним там чаї ганяєте, да, за російською своєю традицією. Чому ви не попросите Клімкіна, а також Юру Луценка, звернутися до американського уряду з приводу такого страшного міжнародного терориста, як Рустам Ташбаєв? Чому ви до них не звертаєтесь? Я знаю, чому ви не звертаєтесь. Тому що вас пішлють на три букви, а ви будете потім по лінгвістичним експертизам ходити і дивитися, що це означає. Да? Тлумачення будете конституційно робити, тому що вас на три літери послали черговий раз. Тому що ви брехуни і крадії. І ніхто вас у світі не поважає, особливо американський уряд і його представники вас не поважають. Вони... Коли вам треба і тиснути вам руку під час якихось протоколів, вони потім бридко, з бридкістю ці руки милом після вас миють. Зрозуміло? От. Нічого ви зробити не можете мені, як голосу правди, як ідеологу, як генератору ідей. І тому ви намагаєтесь залякати простих людей. І або залякати, або затуркати. Да, як Сашко Білий казав про кулі і долари, ну вже це трошки не так актуально, бо кулями тут сильно не розвернеться проти руху, в якого ще є глобальна підтримка і підтримка діаспори, яка, до речі, розмовляє прекрасно українською мовою, може перетинати кордон, іноді навіть неофіційно, що ви й знати не будете, у якої є гроші, девайси, щоб вас контролювати, за вами спостерігати. Знати, де ви там щури лазите, куди ви там на блядки, я вибачаюсь, ходите до яких дівчат. Щоб вас піймати, коли треба, притиснути, коли треба. Це все, і ви розумієте це, і вам страшно. І ви тоді використовуєте вже не кулі і долари. Купити ви мене не можете і моїх соратників, вбити ви теж нас не можете. Не можете ви нічого з нами зробити. І тоді ви обрали вже новий шлях, вже новий виток, якби пішов еволюції вашої боротьби проти власного народу. І ви вирішили людей або затуркати, або залякати. У вас тепер не долари і кулі, а у вас тепер або одурення, або страх. Або страхом ви намагаєтесь людей. І тому всіх розумних людей ви намагаєтесь, сміливих людей, залякати своєю статтєю 109, про повалення державного конституційного устрою в Україні. Ви намагаєтесь залякати, а інших ви намагаєтесь затуркати. Ви намагаєтесь їх затуркати тим, розказуючи якісь казки про Ташбаєва, що тільки не вигадували. І галіми ці ЛНР, ДНР мене спонсорували. Та слухайте, там мій власний бюджет складає, мабуть, 10% всього ЛНРовського і ДНРовського. Як вони можуть мене спонсорувати? А якщо я крикну по діаспорі, а я діаспору намагаюся ніколи не турбувати. Ніколи. Останній раз, і взагалі всі рази, це було один раз, щоб Конгрес зібрати, і ми його зібрали отак от. І один раз, щоб дітей українських, яких ви кинули на прозволяще, дітей загибших воїнів, сиріт, поздоровити з Новим роком і принести їм подарунки від Миколайчика. Ще на це діаспора скидувалась. Якщо я крикну по діаспорі, що люди, нам треба зараз зібрати грошей, виставити 200 наметів на Майдані, закупити, я не знаю, скільки одиниць вогнепальної зброї, найняти корабель, щоб це все пригнати в Україну, да? В Одесу, наприклад, і почати якийсь там, я не знаю, атаку на щурів і гандонів.
Ви думаєте, що ніхто не відкликнеться? Ви не розумієте, які ми гроші здатні зібрати, якщо їх треба буде зібрати. Ми це не робимо. Чому? Ми не робимо це, тому що як і в діаспорі, так і в Україні ще багато людей, яких вам вдалося затуркати. Вам вдалося розказати казочки про справжніх патріотів. Да? Вам вдалося людей привчити між собою вести розборки. А ми їх вчимо протилежно. Ми вчимо їх не розбиратися між собою, не слухати вашу пропаганду. Не розносити цю брехню, яка від російської відрізняється лише лексикою. А насправді все те ж саме. Бо це є слова крадіїв. Це є слова людей, які обкрадають власний народ. І як в Росії купка негідників обкрадає власний народ, попередньо затуркавши його і порозказуючи про національну велику ідею об'єднання так званих російських земель, ви робите те ж саме. Ви обкрадаєте український народ, попередньо затуркавши його. І, ну, як мінімум, використовуючи недолік українського народу, постійно влазити в якісь розборки між собою. Ось чим ви займаєтесь. Тому ми ж бачимо цей петерн, візерунок цей, да, який ви шиєте. Як ви починаєте через своїх ставленників поплюжити моє ім'я, поплюжити ім'я організації, яка, до речі, ще нікому, навіть вам, ніякої шкоди фізичної не завдала. Ви колись оголосили про те, що там повалення влади, вбивство політичних і державних діячів України. Ну ви вбили на сьогоднішній день набагато більше, бо ми вбили нуль, а ви вбили багато. Зрозуміло? Ви є вбивцями, а ми вбивцями не є. У нас нема ознак терористичної організації, у нас нічого цього нема. Ми ведемо свою діяльність абсолютно відкрито. І так, ми обіцяємо, це не погрози, це обіцянки того, що кримінальні злочинці, які прикриваються державними повноваженнями, вони будуть відповідати за свої дії. Бо без цього, як ми заявили, ми нової, новітньої української нації і національної держави не побудуємо. І не розбудуємо, якщо всіх вас просто так простити, повірити вам на слово, що ви більш погано нічого робити не будете. Ні. Без цього нова держава не будується. Добре. Значить, чому звинувачують зараз патріотів наших і активістів? Єдине, що вони можуть використати, це остання зброя з їхнього арсеналу, це стаття, так звана стаття 109. Стаття 109 Кримінального кодексу України каже про намагання або агітацію за повалення діючої влади і конституційного устрою України. Тобто, якщо ти намагаєшся це зробити, наприклад, ти пішов захоплювати державну будівлю з метою повалення державного устрою України, то тобі за це світить від 5 до 10 років ув'язнення. Якщо ж ти розповсюджуєш інформацію, в якої ти закликаєш до силового повалення влади і конституційного режиму країни, тобі за це світить від 3 до 5 років ув'язнення, позбавлення волі. Розумієте, що ви повинні для себе зрозуміти? Ви нічого нікому не повинні доказувати. Оце багато людей за своєї наївності і відсутності досвіду спілкування з так званими правоохоронними органами колишнього Радянського Союзу, а вони всі однакові. Щоб ви зрозуміли, чому я їх так називаю. Вони всі абсолютно однакові за методами своєї роботи. Що це буде в якомусь Мінську в Білорусі, що це буде в якомусь там Іжевську Росії, що це буде, наприклад, в Кропивницькому Україна. Їх методи, їх засоби абсолютно нічим не відрізняються. Це старі більшовицькі НКВСні засоби. І вони, повторюю, будуть вас провокувати на те, щоб ви почали виправдовуватися. Мені люди пишуть, що робити? Що? Я кажу, нічого не треба робити. Чого ви вирішили, що треба? Мені пише жінка, однієї людини, яку зараз заарештували. Ну, затримали, це називається. Бо арештом вони це називають, щоб потім вони могли сказати, та ми його лише як свідка викликали. Що є, ну як, свідка не викликають проти його волі.
або повинно бути рішення суда, яке він повинен спочатку не виконати, тоді тільки під його заарештовується за порушення закону України. Ось як це робиться. Ну, у більшовиків вони все це поприбирали, що їм заважало тероризувати населення напряму, да? І ці засоби всі ці залишилися, і ніякий уряд, ніякі всі ці великі реформатори, Зеленські, Смішки, хто там ще, Гриценки, Кошулинський, ні в кого я не почув навіть слово відносно того, що це так зване затримання, як явище, щезне. А стане дійсно правова держава, де людину заарештовують, на неї вдягають наручники і оголошують йому і всім навколо, за що його заарештовують. Ну, ясно, що ці щури більшовицькі цього робити не будуть, бо тоді їм буде набагато важче робити своє свавілля, свій безпреділ. Так от, вся діяльність зараз на те, щоб вас залякати і викликати вас на відверту розмову. Що значить відверта розмова? Вони будуть вам розказувати, як вони за Україну. Вони будуть вам демонструвати співчуття до дії організації, до заснування організації, до ідей. Вони будуть казати, ми розділяємо, да, треба вже це робити, все. Ну, ви розумієте, в нас накази. Ну, давайте. І отак вони будуть вас підкупати щирістю своєю, начебто. Ну, це є мусорська псевдощирість. Їх завдання – засунути вас подалі у в'язницю, щоб більш ніхто їм не дзвонив і не казав, ой, наведьте там собі порядок в своїй області, бо там якась оця організація дуже кошмарить там нашого там президента або нашого депутата або ще щось. Зрозуміло? Ось яка в них мета. І вони будуть вам показувати дружні свої відносини, співчуття, все що завгодно, аби ви почали лячкати язиком. Коли ви починаєте лячкати язиком, я вже пояснив, особливо, коли у вас працює інстинкт того, що з вами сталася несправедливість, що є фактом, бо з вами сталася несправедливість, ви не порушували законодавство, ви, як вам сказав провідник, ідеолог Рустам Ташбаєв, на зелене світло переходили вулицю і застосовували лише легальні засоби ментального, як мінімум ментального спротиву цієї системи. Системи злочинців і брехунів, крадунів, да? Вбивців і садистів. От. І, звісно, що у вас палає почуття, серце ваше, емоційне серце українця розриває, і вам треба доказувати комусь, що ви абсолютно займаєтесь легальною діяльністю, що ви нічого не порушуєте. Зупиніться, або, як Янукович казав, остановіться. Вам нічого це не треба робити. Ви не повинні це робити. Це вони вас провокують, щоб ви почали лячкати язиком. Запам'ятайте, чим більше ви лячкаєте язиком, тим більше вони можуть насмикати слів проти вас, проти ваших побратимів, проти ваших посестер. Потім вони ці слова вистроять в той порядок, який їм потрібен, а не який ви мали на увазі. Я вже приводив приклади з так званими псевдошлюхами цими, псевдожурналістами, які беруть у людини інтерв'ю, потім його кромсають, ріжуть, слова переставляють зовсім під інше питання, і з нормальної людини вже получається якийсь негідник. Саме це мусори хочуть проти вас зробити. Тому не ведіться, нічого відповідати не повинні. Всі питання, яких їх цікавлять, є. Бо ви всі, кого заарештували, за ким ще прийдуть, щоб ви не думали, що на цьому щось закінчиться, ви є відкриті громадські особи. Українська національна армія створюється як відкрита громадська організація. Вся ваша діяльність є абсолютно чітко хронологічно опублікована вами ж самими або інформаційним відділом на серверах соціальних мереж. Абсолютно без будь-яких порушень палиці цих мереж, як Фейсбук, як Інстаграм, як інше. Правильно? От. І в кого з правоохоронних так званих органів України є якісь питання по вашій діяльності, будь ласка, відправляйте їх на свою фейсбучну сторінку і кажіть, от там все є, що вас цікавить, мені нема що до цього додати. І не ведіться на будь-яке інше провокаційне питання, бо вони саме є такими, як я їх називаю, провокаційними. Вони направлені на те, щоб ви десь себе обрехали, десь своїх побратимів чи посестер обрехали. Не ведіться також на те, мені зараз повідомили, приклад вам даю, мені зараз повідомили те, що зараз всі ці діла йдуть за того, що Біла Балаклава щось на нас сказав.
Звідки інформація? Мені докладають, що одна з наших активісток бачила протокол, який лежав десь на столі, і там свідчення проти 140 людей. Шановні побратими і посестри, я вас ще навчив, скажімо так, правилам головним супротиву радянській системі НКВС. Я буду робити ці лекції, частина них буде відкрита для широкої громадськості, частина лише і виключно для легіонерів, і частина взагалі для дуже обмеженого кола спеціалістів нашої організації. Протоколи просто так не валяються на мусорських столах і в кабінетах. Вони просто так не лежать. Ніхто, жодний мусор. Вони все знають, що вони як роблять. В них багаторічний експіріенс, досвід, як правильно все робити. Ніхто вам не залишить протоколи, який ви можете зазирнути і щось там, якусь корисну інформацію з цього взяти і донести до організації. Чому? Тому що вони занадто хороші, високого рівня кваліфікаційного професіонали, щоб робити таку недбалість. Якщо цей протокол так званий на столі залишився і ви його побачили, повірте мені, що це зроблено з умислом. Тому не поспішайте накопичувати свою лють проти Євгена Моренця, білої балаклави. Не ведіться на всі ці мусорські прокладки. Я вас навчу всьому, чому я вмію, мене в свій час цьому вчили, ми навчимо інших і нічого в них не буде виходити. Чому? Тому що для розповсюдження брехні треба середовище. Да? Як для звукових хвиль треба молекули повітря або молекули води. Да? Під водою ми чуємо звуки, да? Дуже далеко там ці кити в океанах, да? Дільфіни. І у повітрі ми чуємо звуки, а в вакуумі ми звук не почуємо. Можна лупити кувалдою там, я не знаю по чому, по космічному кораблю, да? В спейсі, да? Но ми нічого не почуємо. Чому? Тому що нема середовища розповсюдження цієї інформації. То коли ми всі станемо розумнінечки і будемо чітко розуміти всі їх методи, всі їх ці дешеві прокладочки, станеться що? Вони стануть у них недійсні. Тому не поспішайте накидуватися на білу балаклаву, що він там зрадник, що він... По-перше, що він міг зрадити, якщо з ним ніхто навіть справу не мав? Подумайте логічно. Що біла балаклава могла щось сказати про когось компрометуюче, якщо ніхто ніякою компрометуючою діяльністю не займався? Ви розумієте? Це, ну, людина може хіба що нафантазувати. Ну, фантазії... Коли хтось каже фантазія, або це слідчий, або це якийсь провокатор, вам не треба виправдовуватися, бо це лише фантазія, якій ще треба знайти доказову базу. А її немає і бути не може. Це те ж саме, коли Яков Осташ колись, коли ще до того, як ми зняли його з командирів, він мені щось там, мене грозять, що арештують. І якщо я дам проти тебе показання, він мені пише такою україно-російською мовою, якщо я дам проти тебе показання, то тоді мене відпустять і нічого не буде. Я кажу, а яким ти чином можеш дати проти мене показання, якщо я ніколи тобі жодного слова не сказав відносно того, щоб захоплювати владу, або захоплювати якісь державні установи, або чинити навіть якісь перешкоди роботі СБУ чи МВС. Ніколи я тобі не обговорював, щоб якусь зброю ти повинен десь знайти, може нелегально, щоб ти її десь зберігав, щоб ти когось ще заохочував до таких дій. Що ти можеш на мене сказати, якщо я з тобою таке питання ніколи навіть не обговорював, тому що вони навіть не стають, і це не є наша задача, чи завдання, чи план наших дій. І він не знав, що мені відповісти, розумієте? Це наскільки люди в полоні, своїх, люди кажуть, ой, треба зараз всі записи прибрати, треба зараз ой щось зробити. Чого? Чого ви повинні щось прибирати, якщо ви не порушували законодавство? Ви що, не можете обговорювати, наприклад, інфослужба, казати, що нам потрібні гроші для друкованих матеріалів, да? В друкованих матеріалах ми доводимо ідеї Конгресу, новини розвитку нашої організації. Ви що, чимось забороненим займаєтесь? Чи ви там десь надрукували, що готуйтеся всі, підемо силою валити владу, наступить час ЧЕ, Ташбаєв оголосить, і ви всі по своїм зборним пунктам повинні знати, де ви з зброєю в руках, штиками, цими багнетами, революційні матроси, без козирки не забудьте, зберемося і будемо валити зимній палац.
Ви ніде це не знайдете, там ніде такого не написано, розумієте? І ви це не знайдете, і ті, хто вас намагається запресувати, затероризувати, залякати, вони це теж знайти ніде не можуть. Тому вони доходять до таких маневрів, де вони намагаються частину людей, які в полоні стереотипів, на жаль, багато патріотів, небайдужих, вони в полоні стереотипи. Ташбаєв їм не такий, Ташбаєв відповість, Мухачов сказав, Ташбаєв відповість перед патріотами за те, що він організував якісь там закордонні частини української повстанської армії. Це назва дорога серцю кожного патріота. Та я вам що, забороняю йти в ліси, пан Мухачов? Беріть кулемет, обвішуйтеся лентами, стрічками цими, та йдіть, будь ласка, в ліс і оголошуйте себе командуючим української повстанської армії. Вам же ніхто це не забороняє. Чи у вас монопольні права на трейдмарк під назвою Українська повстанська армія? Нема у вас такого, бо це не було трейдмарк, це не була торгівельна ознака, як Яриш, наприклад, трейдмарк «Правий сектор» за собою закріпив, ну, законами України, да, подав заяву і закріпив тепер це лого за собою. Вибачте, але Українська повстанська армія не на продаж. Вона не продається, слово ключове. Тому нема ніякої торгівельної марки УПА. Будь-який загон борців може оголосити себе підрозділом УПА і ставати на стежку боротьби. Що ми і зробили за кордоном, якщо пану Мухачову та іншим патріотам великим України це не зрозуміло. Вам це ніхто не забороняє, але і ви нікому не будете вказувати, кому і як називати свої підрозділи. До того ж, в історії не існувало ніяких закордонних частин Української повстанської армії. Їх не існувало. Тому я їх заснував. Перевіривши спочатку, щоб в мене не було ніякого конфлікту з тим, що така організація вже існувала, можуть бути політичні нащадки цієї організації, які будуть проти використання цієї назви. Я все перевірив. Були закордонні частини ОУН. І була УПА на території України. А закордонних частин УПА не було. Їх було створено в минулому році, навіть не очікуючи рішення Конгресу першого, який затвердив і дав добро на створення цих підрозділів. Було створено після того, як ставили в коліна ветеранів, на коліна в снігу, після того, як їх били на Трухановських судах. Де був пан Назар? Де були всі патріоти? Чому ви не пішли і не захистили їх? Я не знаю. Ви тільки потякали. А ми вирішили не потякати, а ми вирішили вичисляти беркутовців, яких ми підозрюємо в вбивцях людей на Майдані, вбивствах людей, і готувати доказову базу і базу затримання і за рішенням суду покарання цих злочинців. Ось чим ми займаємося. Вам це не подобається? У вас якісь проблеми з цим? То тоді ваша діяльність нагадує саме про владну, про московську, про корупційну. Бо якщо ви справжні патріоти України, ви повинні казати так, як кажу я. Ці люди йдуть своїм шляхом. Мета у нас загальна. Ну вони йдуть своїм шляхом, а ми йдемо своїм шляхом. От так поводиться справжній український національний патріот. А не шавка МВС, СБУ, чи не зрозуміло кого, да, яка якось вдається людині займатися політичною діяльністю 100% часу, і в мене питання, за чий кошт, за які гроші? Бо я займаюся своєю політичною діяльністю, і кожен легіонер Української національної армії займається політичною громадською діяльністю за свій власний кошт. Всі мають працю, всі працюють, заробляють кошти, діаспоряни наші заробляють кошти, українці наші з континентальної України заробляють кошти, і ми ці кошти, коли треба, збираємо разом для того, щоб, наприклад, провести черговий конгрес чи ще щось. Ми, у нас все чітко, а от у вас щось незрозуміло, чим ви там займаєтесь. Ну добре, давайте, друзі, зараз трошки зроблю тут вентиляцію. І, значить, стаття 109, давайте уважно розберемося з цією статтею. Я хочу вам зачитати коментарі юриста, бо всім бігати за юристами якби часу немає. Давайте я в етері полегшу якби цю справу, зачитаю коментарі юриста з цього приводу, щоб ви розуміли. Ну, зрозуміло, що це все абсолютно шито білими нитками, тому що дати їм таку зброю проти нас, як закликати до
якогось військового, збройного, силового, ключове слово, силового повалення влади, ніхто це ніколи не пропонував, тому що розумів, що вони це з радістю за це схопляться і будуть використовувати проти нас, проти організації, проти людей. Тому вони від нас це не почули, вони від нас цього не дочекалися, то що треба робити? Треба фабрикувати, треба за нас це придумувати і вставляти це начебто в наші слова. І лінгвістичні експертизи Етерів Рустама Ташбаєва вони проводили. Чомусь вони не публікують результати, да? Бо ну а що там публікувати? Якщо вас послали на 3 букви, ніяка експертиза вам не докаже, що там було 5 букв чи 6 букв, там було саме 3 літери, правильно? Добре. Давайте зараз спробуємо. Я відкрию цю інформацію. Коментар до статті 109. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Перше. Дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Другий пункт. Публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, караються обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той же строк. Третє. Дії, передбачені частиною 2 цієї статті, вчинені особою, яка є представником влади, або повторно, або організованою групою, або з використанням засобів масової інформації, караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той же строк. Тобто, якщо ти не вийшов один, а там вас було двоє, чи ти використовував Facebook для цього, чи ще щось, то ще 2 роки тобі якби додається. Чи повинен я казати вам піти і подивитися перли існуючої влади, перли, які писав колись Арсен Аваков в своєму, використовуючи засоби масової інформації, чим є соціальні мережі. Да? Він написав «Мусорані люди». Да? Тобто, до чого він закликав це? Якщо це не люди, то і не треба до них ставитися, до людей. Я так розумію. Да? Тобто, що, фізично їх знищувати, чи що робити з ними? Ну, він сьогодні представник діючої влади. Юра Луценко закликав всім на Майдан, всім іти на АП, всім іти на Верховну Раду. Арсеній Яценюк до чого закликав. Це все можна знайти. У мене питання до СБУ, до органів прокуратури і до суддів. Чому ці люди жодного разу, ніхто їм нічого по 109 статті Кримінального кодексу України не зробив ніяку пред'яву? Бо з моменту Конгресу ще року не минуло. Я пишаюся вашими діями, шановні СБУшники і працівники прокуратури. Ви так швидко вмієте працювати. Ви демонструєте зараз українському та міжнародному суспільству, як швидко ви вмієте працювати. Насправді, менше року минуло з моменту першого національного українського конгресу, який заснував створення української національної армії. З моменту призначення першого командира легіону Юрія Заболотнього минуло ще менше строку. Тобто ви демонструєте, що за 9 місяців ви можете розслідувати і заарештувати людей, яких ви підозрюєте. Вам достатньо 9 місяців. Сьогодні, as I speak, в цей момент, коли я розмовляю, Юрій Заболотній знаходиться в СІЗО СБУ міста Києва. Вам 9 місяців достатньо. Чому за 9 місяців ані Арсеній Яценюк, ані Арсен Аваков, ані Юрій Луценко, люди, які ми маємо фактаж, ми маємо відеофіксацію, як ці люди закликали до повалення влади, до повалення конституційного устрою країни. Чомусь вам 5 років на них не вистачило. А на командира 2-го легіону Юрія Заболотнього, який цих закликів не робив, у вас чомусь вистачило. Ви бачите, яка у вас
Selective Justice, це називається на Заході, і це є ознакою продажних, корупційних державних органів. Тому ви своїми діями, да, підводите до того, що черговий конгрес оголосить і вас злочинною організацією. Тому що ви займаєтеся злочинами, замість того, щоб захищати інтереси безпеки держави. Ну добре, читаємо далі. Об'єктом злочину є встановлений Конституцією і законами України порядок створення і діяльності вищих органів державної влади, порушення якого створює загрозу безпеці держави у політичній сфері. Конституційний лад включає встановлені Конституцією України основні засади життєдіяльності суспільства, держави і людини в Україні. Його складовими є: перше, суверенітет держави, верховенство і самостійність державної влади усередині країни та незалежність України в міжнародних відносинах. Друге, форма правління, спосіб організації державної влади, за яким єдиним органом законодавчої влади в Україні є Верховна Рада України, головою держави, президент України, вищим органом виконавчої влади, Кабінет міністрів України та інше. Третє, державний устрій, унітарний, з відповідним поділом владних повноважень між вищими і центральними та місцевими органами державної влади та цілісність території. Четверте, державний режим, демократичний, що, зокрема, передбачає можливість здійснення народного волевиявлення через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії, якими є, до речі, зібрання відкритого конгресу, якщо хтось це ще не розуміє. От. Можливість вибору, референдум, інші форми безпосередньої демократії, гарантії місцевого самоврядування, захист держави, прав і свобод людини і громадянина, який ми вже забули, коли ми його бачили останній раз, да? Мабуть, ніколи. Ґрунтування суспільного життя на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. У нас з вами ідеологічна багатоманітність, шановні співпрацівники СБУ, яка відповідальні за цей терор зараз, співпрацівники прокуратури, злочинної організації, яку ми оголосили злочинною, і ті можновладці, які дають наказ на те, щоб зараз тероризувати та пресувати патріотів. У нас з вами ідеологічна різноманітність. В чому вона полягає? Ви вважаєте за нормальним брехати? Ми вважаємо це за ненормальне. Ви вважаєте за нормальне використовувати свої владні повноваження, свою позицію державного службовця для персонального збагачення. Ми вважаємо це ненормальним. Ви вважаєте нормальним пообіцяти щось ветеранам бойових дій і не виконати це. А ми це вважаємо ненормальним. У нас з вами ідеологічна різноманітність. І за цю різноманітність ви зараз влаштували терор. Терор психологічний, який в сучасних країнах прирівнюється до терору фізичного. І результатом вашої терористичної діяльності вже стало те, що були вимушені викликати швидку допомогу одному з легіонерів, і людина опинилася в лікарні. Тому що людина свято вірить в щирість, в чесність, в правду, і приходять такі нехороші люди і починають її залякувати, звинувачувати її. Вони, ті, хто покриває корупцію, ті, хто не розслідує вбивства на Майдані, вони звинувачують її, цю представника легіонів, в нечесності, в нещирості чи ще в чомусь. Пан Юрій Проворний, я дуже прошу вас не відповідати, що там за Світлана, я її не бачу, вона в мене забанена, але вона якимсь чином, як я розумію, має змогу писати в прямому етері. Будь ласка, друзі, я вас чую тому, щоб ви не були такими, якими ви були вчора. Бо вчора вас було легше обманути, легше у вас красти. Не ведіться. Бо якщо ви Світлану якусь не можете ігнорувати, то ви слідчого теж ігнорувати не зможете. Цей слідчий змусить вас самого себе посадити у в'язницю. Згадайте мої слова. Будь ласка, будьте розумними і стриманими. Ну скільки можна нагадувати одне і те ж.
Державна влада – це система сформованих у порядку, передбаченому Конституцією та законами України, органів, які уособлюють собою владу глави держави, законодавчу, виконавчу, судову владу. Президент України, парламент, вищі центральні та місцеві органи виконавчої влади, вищі та місцеві органи судової влади, а також органи місцевого самоврядування і контрольно-наглядові та деякі інші органи, які, користуючись певною незалежністю, де юре не належить до трьох головних гілок влади: прокуратура України, Національний банк України, Рахункова палата України, Вища рада юстиції України тощо. Таким чином, існуюча в Україні державна влада є частиною її конституційного ладу. У диспозиції статті 109 поняття «державна влада» застосовується, так би мовити, у вузькому смислі. Іншими словами, мову можна вести про кримінальну відповідальність за дії, вчинені з метою неконституційного захоплення влади президента України, законодавчої, вищої законодавчої або вищої судової влади України, оскільки за умови отримання такої влади група осіб може суттєво вплинути на суверенітет держави, її форму правління, державний устрій та державний режим і заподіяти шкоду державній безпеці у масштабі держави. Дії, вчинені з метою захоплення влади на рівні місцевого самоврядування або змови про вчинення таких дій, можуть бути кваліфіковані як перевищення влади або самоправство. Такі дії, як проголошення певної адміністративно-територіальної одиниці України суверенною державою, кваліфікуються за статтею 110 як посягання на територіальну цілісність України. Під державною владою у статті 109 слід розуміти лише легітимну владу. Тому дії, спрямовані на захоплення раніше узурпованої іншими особами нелегітимної державної влади, не містять складу розглядуємого злочину. І якщо фактично вчинене діяння не містить складу іншого злочину, мають розглядатися лише в політичній, а не правовій площині. Дозвольте мені, шановні глядачі, зараз вам сказати мою думку як експерта, який щось розуміється в тому, що він каже, відносно легітимності влади президента Петра Порошенка та легітимності законодавчої влади парламенту України на сьогоднішній день. На сьогоднішній день я заявляю офіційно і відкрито, що президент Порошенко є нелегітимним президентом, тому що він порушив Конституцію України, він порушив державний уклад України тим, що він збрехав своїм виборцям, що він не буде займатися бізнесом, а буде займатися політикою, що є умовою в будь-якому демократичному суспільстві. Людина повинна позбавитися свого бізнесу, не мати ніякого впливу на нього, не займатися його розширенням, не займатися його статками. Чого президент Порошенко, ну, окрім там ідіотів-порохоботів, які сидять на зарплаті, я думаю, що всі інші розуміють, що він цього не виконав. А це є умова його легітимності як президента України. Коли він клявся на тій книжці під час інаугурації, коли він сказав, що в нього немає ніякого бізнесу, і суддя вищого цього суду теж підтвердив його слова, що в нього немає ніякого бізнесу, і він є легітимним тепер, щоб отримати цю посаду, ці дві людини збрехали на весь світ. Якщо президент Трамп, чи президент Клінтон, чи президент Буш прийшов би до президентства, збрехавши відносно однієї з умов, наприклад, відносно свого віку. Ви розумієте, якщо людина за законом України повинна бути не молодше 35 років. І якщо людина йде, якої 33, і він підробив метрику, да, і потім це через рік з'ясовується, як ви вважаєте, він є легітимним президентом України чи ні? Ні, він є нелегітимним президентом, людиною, яка використала брехню, обман для того, щоб потрапити в це крісло, для того, щоб захопити владу. Саме так це називається в сучасних країнах. Цей президент Порошенко, так званий, на мою думку, є нелегітимним, тому що він набрехав, що він позбавився свого бізнесу. І цей бізнес заважає. Чому? Тому що є конфлікт персональних інтересів з державними, які українці мають щастя, або, скоріш за все, нещастя, спостерігати всі ці роки. Є конфлікт
бізнесів, які знаходяться в Росії або на окупованих територіях. Тому за цього конфлікту, який я тільки що назвав, персональних статків, да, персонального інтересу і державного інтересу, президент не може проводити безкомпромісну політику відносно того ж агресора, бо агресор має на нього важелі впливу у вигляді шантажу, що, наприклад, вони заберуть та націоналізують його підприємства, які знаходяться в Росії або на окупованих територіях. Зрозуміло, для чого це робиться? Тобто ця людина не є легітимним президентом. Далі. Я можу пройтись по всім трьом гілкам влади, якщо, до речі, не тільки дві. Президент, я вже пояснив, да? Це один з багатьох моментів нелегітимності Порошенка. Я вже не буду казати про те, що минулого президента, не хочу бути адвокатом цього крадуна і цього нещастя Януковича, але там не йдеться мова про якесь конституційне усунення цього президента. Я думаю, що це всім теж зрозуміло. От. Завдяки чому президентом став Порошенко? Не побіг би Янукович і Порошенко президентом не був би. Не здається вам? Ну то добре, я не буду цього навіть торкатися. Ще дві гілки влади. Кабінет міністрів і парламент України. Парламент будь-якої демократичної країни. І це прописано в Конституції України. Хто це не розуміє? Повинен створити правлячу коаліцію для стабільності процесів у державі. Коли правляча коаліція розвалюється, розвалюється вона із-за політичної різноманітності поглядів різних фракцій. Бо саме політична конкуренція рухає вперед державу. Саме справжня, чесна, відкрита політична конкуренція, вона служить на користь державі, а не договорнячки. Зрозуміло, да? І от коли ця коаліція розвалюється, коли немає цієї більшості конституційної, це все прописано, цей механізм придумали ще британці, да? Американці застосували, і українці, коли отримали незалежність, звісно, були змушені це використовувати для якоїсь вигляду хоча б демократії або легітимності, да? Ті люди, які писали конституцію. О. І коли ця коаліція розвалюється, повинні бути оголошені на чергові перевибори. Ви пам'ятаєте, скільки разів ходили чутки? Ви пам'ятаєте, скільки разів політикам в СБУ, в МВС, в державних колах, в громадських колах, серед звичайних людей ходили чутки? Ну, ця Верховна Рада, вона ж тільки на півроку, вона тільки на 9 місяців. Та ось восени будуть перевибори на чергові. Ви ж знаєте, до чого це йде. Ой, та це спектакль, ці всі сенсації, це зараз перед перевиборами. Навесні будуть перевибори. Ви пам'ятаєте, скільки разів годували себе цими чутками? Всі 5 років. Перевибори так і не було, бо ніхто там мандатик просто так не віддасть. Зрозуміло, да? На що насправді повинно статися? Коли коаліція розвалюється, а вона може розвалитися із-за того, що немає точок дотику політичних, да? Коаліція розвалюється, тоді процес справжньої демократії передбачає обов'язкові перевибори. Це означає, що люди, які забралися в парламент, конструктивної роботи ніякої для країни зробити вже не здатні. Вже не здатні. Жодний закон, ви розумієте, не може пройти, бо занадто багато тепер буде проти. Потрібна більшість, щоб закони, які мають будь-який сенс, все ж таки проходили. Якщо парламент буде сидіти і ветувати одне одного 5 років, він нічого за 5 років не прийме. Розумієте? І для цього, саме для цього, демократична справжня процедура, ну цьому вчать тут, ви розумієте, political science і в інших курсах університетів і коледжі. От, я вам просто ділюсь тим, що я вже знаю. Тоді обов'язково повинні бути перевибори. Обов'язково. Чому? Для того, щоб створилася нова коаліція, яка дозволить якийсь поступовий там рух кудись. Хоч кудись, замість того, щоб просто стояти на місці. Інакше це вже дисфункційно. Коаліція розвалилася, не пам'ятаю, чи в 15-му, чи в 16-му році, коли Олег Валерійович Ляшко оголосив про те, що його фракція виходить з правлячої коаліції, заявила також, здається, Батьківщина, і всього цього було, залишилося лише БПП і Народний фронт. А БПП і Народного фронту було недостатньо, щоб за конституційними умовами зберігалася коаліція. Коаліція розвалилася. Повинні були бути перевибори. Але багато з них злякалося, що на перевиборах їх тупо не переоберуть, бо вже пройшло, ну, здається, півтора чи два року після вибору, і люди вже бачили, що це йде кудись не туди.
І вони злякалися, і вони між собою домовилися, і вони тушки посунули з однієї партії в іншу, з однієї фракції в іншу, швиденечко за грошики, да, за пакетики, за зарплаточку, створили декілька додаткових фракцій. Ці додаткові фракції начебто війшли в правлячу коаліцію, чи щось таке, що є неконституційно, і цього не може бути. Не може бути, бо коаліція створюється по результатам виборів українського народу, а не вашими домовленостями кулуарною. І вони цим заявили, та ні-ні, ось у нас є коаліція, продовжуємо працювати. Як Яценюк, да, його вже знімають, він, та ми будемо працювати, ми будемо продовжувати працювати. Оце вони продовжують працювати по сьогодні. І я вам просто кажу, будь-якому юристу американському дайте всі ці матеріали, і він скаже, будь-який закон, який після того, як Ляшко оголосив про вихід з коаліції, Тимошенко оголосила про вихід з коаліції, після цього будь-який закон, яка ця Верховна Рада так звана прийняла, є нелегітимним. Цей орган на сьогоднішній день вже 2.5 роки, скільки є нелегітимним, тому що він повинен був переформуватися, переформатизуватися через наступні нечергові вибори. Цього не сталося. Вони злякалися, що хтось з них, слухайте, заплатила людина там 20 мільйонів за депутатський мандат, а зараз його можуть просто не вибрати або список партії не включити. Ви розумієте? Я вам пояснюю, як воно насправді, що там відбувається. Зараз вони слухають мене і стють паром, бо вони знають, що я кажу саме так, як воно є. Цього достатньо. Я не маніпулюю, я нічого не придумую. Верховна Рада України на сьогоднішній день, яке тут березня, чи що тут вже квітень почався, чи що, 19-го року, є нелегітимною, як орган влади. Немає ніяких жодних ознак легітимності, тому що коли розвалилася коаліція, не було застосовано процедури обов'язкової для будь-якої демократичної країни з демократичною конституцією про перевибори складу парламент України. Вони цього не зробили, коли вони зобов'язані були це зробити згідно українського законодавства, української конституції. Тому це змовники, які захопили владу приблизно 2.5 роки тому, захопили владу супереч законам України, супереч конституційному ладу в Україні, яка ця конституція не є, але вона і справді є, має свої недоліки і є свої плюси. Ці плюси повністю ігнорувалися. Виборів не відбулося. Ці люди, які зараз знаходяться в Верховній Раді, вони всі нелегітимні. Вони всі змовилися і вони захопили цю владу і тримають, не відпускають її там. Розумієте? Що ще я повинен вам згадати? Виконавчу владу, Кабінет міністрів. А ви знаєте, в чому заключається демократична процедура будь-якої розвинути демократичної країни, коли прем'єр-міністр або піддає відставку, або його знімають. Що відбувається з Кабінетом міністрів, ви знаєте? Бо вас цьому теж навчили, ну давайте я вас цьому навчу. Весь Кабінет міністрів, всі міністри уходять разом з своїм прем'єром. Це обов'язкова процедура. Не буває такого, що прем'єр-міністр пішов, а міністри залишилися на своїх місцях. Не буває. Це обов'язкова демократична процедура. Револвинг, очищення влади, еволюції влади, повинні прийти нові люди, вони повинні робити все трошки по-іншому. Тоді є якийсь шанс на те, що країна буде йти в розвитку своєму вперед. Арсен Аваков пішов у відставку з Яценюком? Ні. І все, я ще якісь повинен там згадувати. Всіх інших, хто там більш-менш щось себе, якась нормальна людина була, їх вичували, їх просто вичували. А всі ті, хто домовлятися вміє, там шантажувати, ось сьогодні я буду охороняти Верховну владу, да, Верховну Раду. Арсен Аваков, заява міністра внутрішніх справ, ви тільки подумайте. А сьогодні я охороняти її не буду, бо мені не подобається, як ви себе поводите там, да, ви там щось не приймаєте, що Народному фронту треба. Так, Нацгвардія, в казарми, космонавти, туди-назад, вашу общагу, там на цьому, яка там ця вулиця, штраса, це, да, підрозділи поліції, назад райвідділки. Все, сьогодні я нікого не буду охороняти, там натовп, нехай кого завгодно збереться, ці патріоти, бомжі, там, хто там, неадеквати, маргінали, і оце ви тепер труситеся. Це що, це не шантаж Верховної Ради? Це не шантаж державних службовців? Людина використовує поліцейські сили держави як свою власну приватну армію. А потім вони вже про щось домовляються і вже Арсен Аваков
виводить своїх пташенят на вулицю, да, вже космонавтські шоломи, а потім розганяють і ставлять на коліна людей, які протестують мирно. Коли не було Національної гвардії поліції, чомусь ці люди Верховну Раду не спалили, нікого не розстріляли, не повісили, не увірвалися в коридори, як революційні матроси в зимній палац. Нічого там не пограбували, нічого не зробили. Вони спокійно стояли в самому наветому містечку, що є поліція, що немає поліції. То Кабінет міністрів України нелегітимний. Хоча б тому, я не буду всі випадки розбирати, хоча б тому, що коли пішов прем'єр-міністр, міністр, один з міністрів, а взагалі всі міністри повинні були піти разом з ним. Арсен Аваков didn't get the memo. Да? Йому не прийшов імейл на пошту, де він про це міг прочитати, да, і зробити, вчинити, як треба зробити. Да? Він якось його пропустив. От і все. Президент, вибачте, в очах мене, як американського і українського громадянина, в очах людини, яка провела деякий час в Конгресі Сполучених Штатів Америки, спілкуючись з конгресменами, з сенаторами, людини, яка вивчає не тільки військову науку, а й політичну науку менеджменту держави, все це ознаки абсолютної нелегітимності президента, Верховної Ради України і Кабінету міністрів України, які заявлені основними гілками влади. Всі ці люди, повторюю, всі ці учасники цих подій, всі люди, хто займає ці посади, порушили Конституцію України, порушили процедуру. І це ніхто проти них нічого, ніяке кримінальне провадження не починає, нічого не робить, ніхто це не розслідує. Тільки нам це треба, да? Тільки закордонні частини УПА та Українська національна армія звертають на це увагу і розслідують це системно. Не просто волають влада злочинна, бо ці волання вже настовгидли. Саме ми займаємося цим і ми кажемо, ми за вами прийдемо і ви будете відповідати. Ви будете відповідати. Наш повзучий наступ призведе до перемоги. Настане більше і більше. Щодня до моїх слів та слів моїх побратимів і посестер буде прислухатися все більше і більше людей. Чому? Тому що ми керуємося лише та виключно здоровим глуздом. І правдою, яка повинна скріпляти це все разом. Все більше людей буде прислухатися, все більше людей спочатку в серці, потім в розумі, потім взагалі, навіть офіційно, буде з нами погоджуватися. Нас стане більше, а вас стане менше. І от тоді наступить момент, коли ви побіжите. Ніхто не каже про якесь силове захоплення влади. Наступить момент, що ви або розставите снайперів, або побіжите. І до будь-якого з цих двох моментів, я, як патріот України, вважаю за необхідне підготувати українське суспільство, щоб не було того кривавого Майдану, який би тоді був. Щоб не загинуло на два беркута 100 чесних, беззбройних, щирих українців. Я хочу, щоб було навпаки. Я думаю, це більш справедливо. Щоб кожен, хто посягає на життя пересічного українського громадянина, розумів, що його життя також буде можливо, да, він його втратить. І тоді будуть зовсім нові суспільні відносини між тими, хто має монополію на насильство в державі, і пересічними громадянами України. Добре, давайте продовжимо читати статтю юриста, який пояснює відносно цієї статті 109, яку, бо більш нічого пришити не можна, яку намагаються шити нашим активістам. До дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, можна віднести створення з вказаною метою, непередбаченим законодавством, воєнізованих або збройних формувань чи груп. Пояснюю. Українська національна армія має в собі назву армія. Ну, є Salvation Army в Сполучених Штатах Америки, яка є армією доброчинності, армію, як то кажуть, ну, коли збирають гроші, щоб там допомогти безхатченкам, бомжам, бідним людям. Вона теж називається армія. В них, до речі, є уніформа. Вони в уніформі стоять і в такі дзвіночки перед супермаркетами
кожний діаспорянин підтвердить мої слова, стоять і написано Salvation Army Donation, і збирають донати на те, щоб допомогти бідним людям. Вони теж себе називають армією. Ми себе теж називаємо армією. Но ми є парамілітарна організація, що не обов'язково означає озброєну чи воєнізовану. Бо воєнізована та, звісно, озброєна організація повинна мати зброю, яка передбачає її застосування. В нас немає зброї. Люди, які починають бігати в СБУ, там кляузи якісь писати, або щось там писати. А де це ви в Конституції України побачили, що ви маєте право створювати якісь озброєні загони? А ми не створюємо ніяких озброєних загонів. Шановні барани, розкумартеся нарешті і зрозумійте, що треба читати не між рядками, а навчитися читати буквально те, що написано або сказано. Ніхто не створює ніякі озброєні загони. Вже не кажучи, що з метою повалення конституційного устрою або влади в Україні. Бо можна створювати, згідно цього всього, можна створювати воєнізовані загони, якщо мета якась інша, наприклад. Да? Добре. Дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, можна від створення непередбачених законодавством воєнізованих або збройних формувань чи груп, захоплення і утримання будівель чи споруд, ми цим не займалися і займатися не збираємося, що забезпечують діяльність органів державної влади, скажімо, будівель, де розташована Верховна Рада, адміністрація президента України, Кабінет міністрів. У жодного легіонера, у мене особисто, у будь-кого, ви не знайдете ніяких таких планів, що там група повинна з 50 людей там стояти, ті повинні те щось там, ті те, зброя туди, якась бронетехніка туди, бо у нас немає таких планів. Їх не можна знайти, їх, ви можете їх може придумати, але їх немає. Ніхто цим маячнею такою не займається і не займався. Організація великомасштабних масових заворушень. Нагадую баранам з СБУ, що легіонерам заборонено ходити до особливих розпоряджень на якісь мітинги, демонстрації. Для чого? Щоб ви не могли їх просто пакувати, да, і свої автозаки закидувати. Бо всі ці маніфестації, які не мають ніякого результату, це безрезультативна діяльність, на наш погляд. І, звісно, да, статтю 109 ми теж читали. І трошки знаємо, на що ви можете давити. Ніде ви не побачите, щоб легіонери були в якихось масових навіть заходах протесту, вже не кажучи про якісь масові заворушення. У цих випадках дії винних мають кваліфікуватися за сукупністю злочинів, передбачених частиною 1 статті 109, статті 260, 341 або 294, а так само як фактичне створення незаконних вищих органів державної влади на кшталт сумнозвісно ДКНС СРСР тощо. В законі не вказується навіть приблизний перелік відповідних дій, проте виходячи з мети їх вчинення, до них можна віднести лише такі дії, вчинення яких фактично може бути засобом її досягнення. Тобто, якщо ми людям розносимо правду, то це може зруйнувати якісь державні будівлі, да? Там колона впаде з вашого там, цього кабінету міністрів, ну-ну. За конструкцію диспозиції частини 1 статті 109 спосіб вчинення дій, спрямованих на зміну чи повалення конституційного ладу, завжди є насильницьким. А для дій, вчинених з метою захоплення державної влади, такий спосіб не є обов'язковий. Так що, ну, першу статтю ніяк ніхто застосувати проти вас не може. Це там, де, до речі, найбільш сурове покарання від 5 до 10 років, тому що ніхто ніколи не обговорював навіть ідею якогось насильницького захоплення влади в Україні. Ніхто про це не казав, не обговорював і не збирався це обговорювати. І взагалі, якщо йшла мова про якісь насильницькі дії лише і виключно за рішенням суду, лише і виключно проти злочинців, які підозрюються в вбивствах або в масових вбивствах, то такі дії завжди оголошувалися, що вони будуть, якщо будуть,
точковими, що ніяк не вплине, не буде масовості цих дій, воно ніяк не вплине на стабільність ситуації в країні. А якщо якогось злочинця, кримінального вбивцю покарати, то це є, до речі, абсолютно нормальною практикою будь-якого нормального суспільства. Суспільство, яке не карає вбивць, є абнормальним. Змова у статті 109 передбачає угоду, досягнуту між двома чи більшими особами про вчинення спільних дій з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, чого ніколи ми не планували і не обговорювали, яка містить певні істотні умови, що стосуються способу вказаних дій, сил і засобів тощо. Змова є закінченою з моменту досягнення угоди з назначених істотних умов. Ніколи у нас, в нашій організації, не було досягнено узгодження і закінчення умов силового захоплення влади. Чому? Тому що наша організація ніколи не розглядала момент силового захоплення влади. Наша організація розглядає момент, коли ми можемо взяти на себе повноваження влади лише у момент, коли відбудеться, наприклад, економічний, політичний, військовий колапс країни. Тоді так. Дуже добре, коли є організація, яка здатна взяти на себе відповідальність і почати процес відтворення порядку та навіть державності. Хтось в цьому бачить загрозу самостійності України? Ну, тоді вам треба до психіатра, я думаю. Змова є закінчена з моменту досягнення угоди з назначених істотних умов. Групу осіб, які досягли вказаної вище угоди, може розглядати як звичайну групу осіб, які мають попередню змову про вчинення злочинів. В даному випадку це вже є злочином, склад якого побудований як усічений, але не як організовану групу, а тим більше злочинну організацію. Будь ласка, панове СБУшники, я знаю, що ви готуєте всю почву, щоб нас оголосити злочинну організацію. Я думаю, вам от юрист пояснює, що недостатньо навіть цій статті умов для того, щоб це зробити. Якщо люди навіть зібралися, навіть, да, якийсь перламутрова балаклава об'явилася, да, перламутрова балаклава. Пояснюю тим, хто не розуміє, що слово «біле» і «перламутрове» – це якби різні слова, добре, да? Бо є такі ідіоти, які звучить це однаково. І от з'явилася яка перламутрова балаклава, і навколо нього згрупувалася група осіб, і вони домовилися завтра йти на штурм адміністрації президента. Ви знаєте, ви навіть не маєте права оголосити їх злочинну організацію. Чому? Тому що вони не вчинили ще ніяких дій. Так вони про них змовилися. Так є склад часткового усіченого злочину. Но це ще не злочинне угрупування. Чому? Тому що вони не взяли в руки зброю і не пішли в атаку, і не почали там обстрілювати стіни, вибивати шибки, да, когось там скидувати з вікон і все таке інше. Нема злочинної організації. Не можете ви це оголосити. А вам дуже хотілося, я б знав. Публічні заклики передбачають хоча б одне відкрите звернення до невизначеного, але значного кола осіб, в якому висловлюються ідеї, погляди чи вимоги, спрямовані на те, щоб шляхом поширення їх серед населення чи окремих категорій, представники влади, військовослужбовців тощо, схилити певну кількість осіб до певних дій. Так, я особисто цим займаюся і я схиляю величезне коло людей, які мене слухають і читають, не визначено воно, бо я не адресно звертаюся до усіх. І там, і до представників влади я звертаюся, і до військових. Я звертаюсь з самою головною ідеєю і самою головною дією – перестати брехати. Перестаньте брехати в щоденному житті. Перестаньте брехати під час виконання обов'язків. Тоді і контрабанда повз ваш блокпост проходити не буде, бо ви, як чесна людина, не можете дозволити цьому трапитися, а не сором'язливо очі в сторону ви відвертаєте, а СБУшники це туди-сюди ганяють, а потім ви приходите в тил, додому повертаєтесь і розказуєте, який ви був герой на фронті. Ні, шановні, героїзму жбурнути гранату недостатньо. Ще треба героїзм щоденний демонструвати. А у нас очки в сторону. Ну, всі так роблять, да? Ну, мене ще, не дай Боже, посадять, якщо щось скажу. А потім ви дивуєтесь, чому країна така бідна.
Так, да, я це робив, я закликаю людей. Ну, не до силового повалення влади, а до того, щоб вони перестали брехати. Якщо я порушую чимось українське законодавство, будь ласка, пан Клімкін, пан цей Луценко, пан Грицак, звертайтеся до американського уряду, який мені довіряє возити, перевозити військову техніку, бути на таких об'єктах стратегічних, що вам і не снилось, і вас туди ніхто не пустить навіть. І нехай вони вас вислухають, а ви їм доказуєте, який я небезпечний міжнародний терорист та аферист. Вони вас вислухають, я думаю, пошлють на три букви, підете в лінгвістичну експертизу з'ясовувати, куди ж саме вас послали, і думаю, на цьому все закінчиться. Та ви прекрасно це знаєте. Саме тому ви не звертаєтесь ні до якого американського уряду. Ви просто кошмарите місцевих патріотів, що ви робили роками. Ну тільки просто вбивати вже не вдається, да? Бо вже з'явилися на горизонті більш розумніші люди, які чітко ставлять задачі, чітко вказують на недоліки і чітко займаються алгоритмом розбудови самої справжньої народної опозиції вам, покидькам. Така от печалька у вас. За всіма прийдемо. Грицак, зараз можеш цмиркати, смиркати, але ми ж за тобою прийдемо, пан Василь Грицак. І все будеш розказувати. Як кого кошмарили, в кого що віджимали. Все будете розказувати. Все будете розказувати. А ви ж звикли вже до комфорту? А знаєте, як буде в фільтраційних таборах? Ну, ви швиденько там... Ми так розв'яжемо вам язики. Це ви зараз такі грамотні всі мовчите, да? Свою долю там вихопив десь, да? І пішов, відкрив там якийсь ресторанчик. І сидить тихенечко, і нічого не розказує. А там ви все, бо там ми створимо для вас умови дискомфорту. Для вас і вашої сім'ї. В цих фільтраційних таборах. І там буде дуже вигідно все-все розказати, розв'язати свій язичок і все розказати, як воно було насправді. І ви будете на випередки одне про одного розказувати. Бо хто розкаже перший, того покарають трошки менше. Ми зробимо ці умови для вас. І ви, згадуючи, в якому комфорті ви жили, захочете, ну, хоч трошки його повернути. І будете старатися. Нам треба навіть напружуватися. Ви самі все розкажете, самі одне одного поздаєте і отримуєте саме те, що ви заслуговуєте. Це все наступить. Розумні люди це для вас творять. Обов'язково. Якщо такі заклики звернені до конкретної особи, вона кваліфікується як підбурювання до вчинення дій, метою яких є насильницька зміна чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Ми такого ніколи не робили і робити не збираємось. Ні, до білої балаклави ми не зверталися. Давай, давай, іди на штурм. Ніхто йому не казав. До Савченко ніхто не звертався і не казав. Ти наша берегиня, а ну давай на лупани там. Ні, нічого ви не знайдете. Ми були достатньо розумні, щоб знати, що ви будете вчиняти якісь заходи. І ніхто вам не дав жодної підстави. І все, що ви можете зараз робити, лише шити білими нитками. Ну, шийте, шийте. Ви ж собі шийте сорочку, знаєте яку, да? Знаєте, да, що таке ешафот, що таке плаха? Шийте, шийте. Ви ж в білих сорочках туди підете. Публічність є оціночною ознакою. Питання про наявність її має вирішуватися в кожному конкретному випадку з урахуванням часу, місця, обстановки, здійснення закликів тощо. Заклики слід відрізняти від розширювання неправдивих чуток, що можуть викликати паніку серед населення або порушення громадського порядку. Відповідальність за яке передбачення статтею 143, частина 1, кримінально-адміністративного, що тут, КАП, я не знаю, що це таке. От, да, Юру Заболотнього за те, що він на нацдружини постійно, да, і на Білецького щось каже, я думаю, 173 статтю можете до нього намагати, бо люди почнуть панікувати і почнуться ці безпорядки. Ні, ну цирк, от тут законодавство, це капець якийсь. Я читаю, ну, сталінська епоха. От я в американському законодавстві жодного такого не бачив, нічого, навіть схожого. Заклики слід відрізняти від поширювання неправдивих чуток, так. Злочин у цій формі є закінчений з моменту висловлювання винним відповідного заклику, спрямовано на його сприйняття на більш-менш широку аудиторію. Одиничний факт висловлення відповідних ідей тільки особам не може розглядатися як публічні заклики.
Розповсюдження матеріалів – це дії, метою яких є доведення змісту відповідних матеріалів до відома багатьох людей на визначеної кількості або певного кола. Для кваліфікації цього злочину має значення спосіб публічних закликів та розповсюдження матеріалу. Публічні заклики можуть мати місце на мітингу, зібранні тощо. А розповсюдження матеріалів здійснювати шляхом підкидання листовок до поштових скриньок, розклеювання їх на дошки для оголошень розсилання. Листів певним групам адресатам тощо і лише в цьому разі кваліфікуються за статтею 2 частини 109. Публічні заклики, розповсюдження матеріалу, використання засобів масової інформації тягнуть відповідальність за частиною 3 109. Тобто не до 3 років позбавлення свободи, а до 5 років позбавлення свободи. Ну, повторюю, всі ці заклики. І Ташбаєв багато чого закликав. Правда, не на мітингах, да? А в своєму офісі, да? В своєму офісі за 200 тисяч доларів, от в мене офіс, я сижу в ньому і закликаю. Но Ташбаєв не закликав. От в чому проблема? В чому ця 109 стаття виглядає як презерватив, який намагається натягнути на 3-літрову банку з-під березового соку? Ташбаєв не закликав до силового повалення влади. Ніде ви не знайдете слів Ташбаєва, щоб він закликав до силового повалення влади. Ви можете навіть знайти якісь слова Ташбаєва відносно фізичного покарання деяких держслужбовців. Але знову, в якому контексті, якщо не викидувати слів з контексту, то Ташбаєв сказав, що це повинен визначати не Ташбаєв, не Заболотній, не якийсь там інший діяч, да? А це повинен визначати Український народний трибунал, який повинен стати альтернативою продажному корупційному суду, суддівській гілки влади України. Альтернативою, ключове слово. Ташбаєв теж не просто так використовує це слово. Він каже, альтернатива, що є політичною пропозицією зміну якогось там частини конституційного устрою України, що все одно це би залишиться судова гілка влади, просто назва її поміняється. Функції, дай Боже, поміняються, да? Чесність її поміняється. Альтернативою, Ташбаєв ніде не сказав, ми захопимо приміщення Печерського суду, повісимо суддів і там будуть сидіти з того моменту зовсім інші люди, яких ми посадимо туди. Ні, це робили більшовики, це робили нацисти. Ташбаєвська організація цього не пропонує. Чому? Тому що вони зробили висновки з помилок або абсолютно неприйнятої діяльності якихось інших засобів або методів змінення життя власного народу на найкраще. Ні більшовикам, ні нацистам це не вдалося. Десь в якихось випадках щось там тимчасово, але як кінцевий результат вони життя дуже сильно погіршили або забрали життя у багатьох своїх власних співгромадян. Зрозуміло, да? Тому оце насильницьке, це для баранів, бо барани, вони, окрім насилля, нічого не розуміють. Вони не розуміють, що робиться ще якось по-іншому. Суб'єкт злочину загальний. Суб'єктивна сторона злочину характеризується виною у вигляді прямого умислу. Крім того, для цього злочину у перших двох його формах характерною є спеціальна мета – насильницька зміна чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Ще раз поясню. Повинна бути в діяльності Юри Заболотнього, моєї діяльності, будь-якого легіонера, саме мета насильницької зміни влади. Повалення конституційного ладу, да? Або захоплення державної влади. Ну, вибачте мене, якщо ця Верховна Рада, якщо цей так званий президент, якщо міністр Аваков не захопили владу, якщо ви вважаєте, що вони її не захопили, ну тоді я не знаю, що казати. Оце люди захопили владу. А ми нічого не захопили. Ми провели конгрес. Ми провели прозорі слухання, коли у нас був політичний скандал. Ми людям демонструємо, як цивілізованим засобом, використовуючи напрацювання сучасних демократій, яким чином можна себе трансформувати в цивілізоване суспільство. Ми нікого ще не повісили, не розстріляли, нічого насильницького, нікому навіть пальці ще не відрубали. Ми нічого цього не зробили. Так, іноді я можу там щось там обіцяти, щось там казати. Ну, давайте розглянемо фактаж. А стаття 109 – це саме фактаж. Це або розповсюдження матеріалів, які закликають до силового повалення влади, або
виконання цих закликів, да, у вигляді штурму там адміністрації чи ще щось, да, з метою, ну, повністю зруйнувати там те, що там існує. Хоча це була мрія будь-якого українця, да, зруйнувати те, що там існує, да, до якого цинізму це все дійшло. Ну, знайти цього не можна. Я все це вам розказую для того, щоб ви не виправдалися перед покидьками. Бо я не бачу нічого розумного в тому, щоб чесна людина сиділа в якомусь кабінеті на допиті і виправдалася перед покидьками, які порушили саме цю 109 статтю, які захопили владу насильницьким засобом, які використовують насильницькі методи, тобто поліцію, Нацгвардію, для того, щоб цю владу утримати. Розумієте, я не бачу ніякого сенсу, щоб чесно, відкритим обличчям людина перед ними виправдовувалась. Не сидіть самі себе в в'язниці, бо вони напридумують. З ваших слів вони таке накрутять, вони таке напридумують, що, ну, потім будете просто жалікувати. Стаття, частина 3 статті 109 передбачає ознаки, які обтяжують розглядуваний злочин, якщо він вчинений в формах, наведених у частині 2 цієї статті. Відповідно до них кваліфікованими видами публічних закликів до насильницької зміни чи повалення конституційного владу, а не тим ні іншими не займалися ніколи, або захоплення державної влади, теж ніхто не збирається її захоплювати, для цього є вибори. Чому, якщо ми планували захопити владу, чому ж ми тоді свого кандидата в президенти намагалися обрати і довести його до виборів? Ну, є якась логіка в цьому чи ні? Саморозповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, крім вчинення їх з використанням засобів масової інформації, про що йшов вище, вчинення таких дій представником влади або організованою групою осіб. Про поняття представник влади, повторенець, організована група, дивіться коментар. Повторними у статті 109 слід вважати публічні заклади до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Під засоби масової інформації треба розуміти друковані засоби масової інформації, періодично друковані видання, пресу, газета, журнал, бюлетені, відомості, інформаційні листки тощо і разові видання з визначеним тиражем, а також аудіовізуальні засоби масової інформації, радіо, телебачення, кіно, аудіо, відео тощо. Їх використання для вчинення вказаних дій означає виступи у них зі статтями, доповіді, інтерв'ю тощо. Конституція України, статті з 1 по 8, 15, 19 та інші, Закон України про інформацію від 2 жовтня 1992 року, стаття чи сторінка 20. От такий коментар юриста, да, з приводу 109 статті. Друзі, я думаю, що вам трошки щось стало більш зрозуміло. Ми займаємося боротьбою з цими покидьками. Слово «боротьба», вона передбачає насильство. Це насильство зараз іде з боку покидьків, да, які зрозуміли небезпеку, яка криється за цим рухом, за цими ідеями, і намагається, як я сказав, вже новою технологією, не просто старою примітивною технологією доларів та куль, згідно тези Сашка Білого, а вже новою технологією одурення та залякування, намагається впоратися з цією проблемою. З цією проблемою впоратися їм не вдасться. То чому? Тому що наша організація є першою, і в цьому є унікальність, яка поставила собі за мету не просто довести ідеї сучасної демократії до широких верств українського населення, але також об'єднати в боротьбі проти брехунів, крадунів, вбивць та садистів українців, які потерпають від цього напряму, з українцями, які виїхали за кордон, які не могли більше, або їм загрожувала фізична небезпека, або в них їх пограбували, все в них забрали, або ще щось сталося у людей в житті, і вони були вимушені покинути свою батьківщину, що дуже-дуже важко завжди робити, хто цього не розуміє. От. Їх 20 мільйонів зараз існує за кордоном. Вони повинні об'єднатися з тими, за нашими підрахунками, приблизно 38 мільйонів, які мешкають в Україні, і довести це до логічного закінчення. Звісно, що крадуни, ці ідіоти, які це виставу за наш кошт влаштували, да,
вони цього дуже сильно бояться. Бо до цього вони мали справу з дурнями. Бо саме дурнів можна так довго дурити. Саме у дурнів президентами можуть ставати такі особистості. І саме дурні будуть сплачувати податки, да, ходити там все, виконувати закони. А ті, хто їм ці закони пише, ці закони виконувати навіть не збираються. Вибачаюсь. І ми поступово трансформуємо українське суспільство, суспільство дурнів, суспільство розумних людей. Процес повільний, на жаль. Ну, слухайте, це тільки каже про те, який результат досягла знищення моральне та фізичне українського генофонду. Розумієте? Знищення. Було знищення фізичне, емоційне, моральне. Всі засоби використовувалися. І сьогодні ми маємо наслідки цього. Наслідки дуже страшні. Ви все це розумієте, ви впізнаєте в собі ці недоліки. У мене, я впізнаю ще по сьогодні купу недоліків, які мені прищепив той же радянська система виховання. Мені трошки легше, да? Я вже дуже довго ротів, дихаю вільним повітрям свободи. Я впевнений, що ми цю атмосферу очищимо над Україною, що ми повернемо всі тимчасово окуповані території, мовою сили, мовою розумних, логічних людей, мовою людей, які не вклоняються будь-яким загарбникам, не вклоняються будь-яким грабіжникам. Так що наша мова сильна, вона правильна, і ми переможемо обов'язково. Зараз відбувається те, що очікувалося. Не треба панікувати, не треба намагатися, що обов'язково треба діяти, щось зробити треба. Якщо треба буде зібратися під якимсь СІЗО, ми дуже швидко зберемося, ви це розумієте. Якщо це буде треба, якщо від цього буде якась користь. Якщо від цього немає ніякої користі, ніхто людей смикати і змушувати їхати там через багато сотень кілометрів, щоб всім зібратися в одній точці, теж не буде. Це не треба. Спокійно можна до цього всього відноситися. Но я хочу попередити ще раз працівників так званих правоохоронних органів України. Ви давно вже споплюжені, навіть якщо ви чесна людина. Ім'я ваших організацій давним-давно втратило свою репутацію. І я вас прошу про це пам'ятати. Якщо хтось з вас буде помічений, а я ще раз звертаюсь до легіонерів, до членів сімей, до тих, хто співчуває, фіксуйте кожного. Кожного сфотографували, запам'ятали, як виглядає, почули ім'я, почули, як звертаються. Будь ласка, тренуйте свою пам'ять і позбавляйтесь цієї типової трьохдневної страусячої пам'яті українців. Все, цьому повинен настати кінець. Запам'ятовуйте кожну дрібничку. Потім я прошу, щоб до кожного командира легіону, до кожного очільника Служби безпеки легіону, до кожного штабного працівника легіону, щоб надіслали всю зібрану інформацію. Вона потім буде відправлена по каналам і потрапить в Службу безпеки за кордоном, де ми будемо ці каталоги, ці справи на цих людей відкривати і слідкувати далі за їхньою діяльністю. Тому що участь в виконанні злочинного наказу, участь в акції терору проти громадських активістів, це є злочинною діяльністю, яку ці співпрацівники правоохоронних органів, значить, беруть на себе таку відповідальність, йдуть на це, і це їх будуть проблеми потім, а не наші. Зрозуміло, да? Прикладом я хочу вам надати приклад одного з офіцерів СБУ, який після того, як відкрилася правда про лісника, зробив мужній громадський поступок, вчинок, і вийшов з органів, подав заяву і закінчив свою діяльність цієї організації, коли він дізнався правду, що лісник не є ніяким абсолютно, як їм сказали перед атакою, їм сказали перед штурмом, що тут ховається російський засланець, тут ховається російський диверсант, який готує зараз диверсії проти мирного українського населення з використанням вибухівки, з використанням вогнепальної зброї. Це те, що сказали цьому офіцеру СБУ, він був учасником цього штурму, він був входив в цю групу, яка штурмувала цю квартиру. Після того, як він дізнався, як жорстоко і цинічно його, як професіонала, обманули, його власне керівництво, він подав заяву, він вийшов з складу СБУ і
Він зберіг свою репутацію. Він, людина зберегла те, що за ніякі гроші не купиш. Оце приклад для мене. Оце для мене адекватна людина. І цій людині однозначно, коли з цим ладом корупційним буде закінчено, і ми будемо розбудовувати нову світлу сучасну країну, такі люди повинні займати керівні посади. Чому? Тому що в них є сміливість, громадська мужність та принциповість. Це є справжній професіонал і чесна людина. А ті, хто йдуть і кажуть, ой, а нам наказ дали, потім ви в фільтраційних таборах будете розказувати, які вам давали накази і як ви їх виконували. Дякую за увагу. Всім гарної ночі. Побажання нашим побратимам, посестрам триматися, на кого наїхав цей каток репресивний, членам їх сім'ї, мої привітання, і ми з вами, і ми про вас постійно думаємо, і якщо вам треба будь-яка допомога, фінансова, матеріальна, присутність, я вже дав розпорядження, що якщо комусь треба, курінним відповідних територіальних підрозділів організувати ротацію прямо в ваших помешканнях, якщо треба щось по хазяйству допомогти з дітьми, десь поїхати в магазин щось придбати. Ви не одні. Напад на одного члена організації вважається нападом на всю організацію. Не забувайте, що ви знаходитеся в просторі правди, в просторі чесних людей, принципових людей, і ніхто вас на одиниці з цими проблемами не залишить. Вас ніхто ніколи не зрадить. І ви ніколи не зрадите те, що нас всіх разом скріплює. Ви ніколи не зрадите правду. Дякую за увагу і будемо боротися далі.